посилити відповідальність за обстріли, мінування і вогонь снайперів. ТКГ розглядає кроки з деескалації на Сході. Ситуація стабілізується. У МОЗі запевняють, добова статистика йде на спад, зменшилася кількість госпіталізацій. Свідок Коліївщини і добрий знайомий Хмельницької Шевченка. Як лікували дуб Максима Залізняка? Новини на Інтері, Олександр Васильченко. Добрий день. Три ворожих обстріли зафіксували на фронті. Від початку поточної доби незаконні збройні формування застосували заборонені міномети 120-го калібру біля Водяного на півдні Донеччини. З гранатометів та великокаліберних кулеметів противник також атакував наші позиції біля Майорська і Талаківки. Напередодні бойовики 9 разів порушували режим тиші одного українського військового поранена. Воїна евакуювали до лікарні, його стан задовільний. Наш кореспондент Руслан Сміщук поспілкувався з українськими оборонцями на передовій. Його репортаж далі. Залишки ворожої керованої протитанкової ракети, так званого «Птура», розбита автоматна обойма, засохла кров на землі. Саме в цьому місті днями загинув український військовий. Це дуже далеко від переднього краю, але навпаки близько до кладовища. Пуск ПТРК саме по особовому складу – це просто вбивство. Саме для того, щоб вбити людину. На жаль, в той час, в той день ворог досягнув успіху. Це позиції під Горлівкою в районі хутора Шуми. Ракету пустили з одного із ворожих териконів. Останніми днями бойовики неодноразово використовували тут керовані комплекси. Останнім часом вони почали бити птурами. На днях у нас був 200-й, що вони птуром його вбили. Бачите, тобто, незважаючи на те, що птур – це не така не дуже дешева, як то кажуть, не дешеве від озброєння, але все рівно вони його використовують. Інша ворожа зброя також не мовчить. Прилітає тут щоденно, розповідають українські солдати. І працювали снайпера. Противник застосовує заборонені міномети 82-го і 120-го калібру, працюють АГС, РПГ, і деколи стрілкотня. Але попри такі умови, з бойовим духом тут все гаразд. У нас тут ребята, які пройшли вже 14-15 років, саме гарячі точки. І в будь-який час ми готові зустріти того противника, який захоче піти на нас. Russian Federation, натягнуло сюди війська, тобто ми володіємо достатньою інформацією. А що перед нами стоїть, це і важка броня, і легка броня у них. Так що ми готові до всього. Прикриваючись навчаннями, бойовики підтягнули до лінії зіткнення декілька сотень одиниць важкої техніки. Це зафіксували навіть спостерігачі ОБСЄ. З Донецької області Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Режим припинення вогню на Донбасі та відновлення роботи пропускних пунктів – ці питання планують розглянути на засіданні тристоронньої контактної групи. Кроки з деескалації сьогодні мають обговорити на рівні робочих підгруп, а завтра – на загальному засіданні. Українська сторона вже запропонувала документ, що посилює відповідальність за порушення режиму припинення вогню. Цей план взяли за основу представники ОБСЄ, зазначив голова української делегації ТКГ Леонід Кравчук. Потужну хакерську атаку на держоргани України попередили кіберфахівці СБУ. За спробою стоїть Москва, зазначили у відомстві. Куратори з Росії діяли через завербованого українського хакера із Запоріжжя. Він мав надіслати замаскований файл з небезпечними комп'ютерними вірусами. Метою атаки були центральні та місцеві органи влади, а також інформаційна та критична інфраструктура. Правоохоронці вилучили електроносії і листування з кураторами. Чоловікові повідомили про підозру у держзраді. Сполучені Штати готують візит держсекретаря Ентоні Блінкена до України. Про це повідомив CNN із посиланням на власні джерела в українському керівництві. На відвідинах мають обговорити потенційну зустріч Байдена і Зеленського під час перебування президента США у Європі влітку. Журналісти кажуть, це чіткий сигнал про те, що Вашингтон підтримує Україну і цінує її як союзника.
Напередодні, нагадаю, стало відомо і про підготовку зустрічі між Зеленським та Путіним. Це підтвердив сам президент України, не заперечують цей факт і в Москві. Водночас, коли і де відбудуться перемовини, невідомо. Ці деталі ще узгоджують. Та, за словами Зеленського, головне не місце, а суть. Раніше Зеленський запропонував Путіну зустрітися з ним на Донбасі, але у відповідь отримав пропозицію обговорити двосторонні відносини в Москві. З ремаркою, питання стосовно Донбасу не до Росії. Це дискусія з так званими ДНР і ЛНР. Але Зеленський категоричний і намірів розмовляти з бойовиками немає. Все йде до того, що ця зустріч відбудеться. Я дійсно запропонував зустрітися на Донбасі. Президент Російської Федерації підтвердив бажання зустрітися, але запропонував мені зустрітися в Москві. Я вже дав задачу керівнику Офісу Президента Андрію Єрмаку, щоб він з'єднувався з адміністрацією президента Путіна і знайшов, вони знайшли порозуміння, знайшли терміни і місце чи місто, де ми можемо зустрітися. Президентові Чехії загрожує звинувачення у державній зраді. Сьогодні Сенат країни має вирішити, чи подавати конституційний позов. Йдеться про справу щодо вибухів на військових складах. Мілошеві Земану закидають розсекречення окремих даних із незавершеного розслідування. Нагадаю, у цій диверсії чеський уряд звинуватив російські спецслужби. Напередодні Земан заявив, що існують інші версії. В уряді таку інформацію спростували та дорікнули президентові, що поставив під сумнів роботу чеських спецслужб, а також збрехав на користь російської сторони. Велика Британія вперше застосувала закон Магніцького та запровадила санкції проти 14 росіян у рамках боротьби з порушенням прав людини та корупцією за кордоном. До підсанкційного списку потрапили керівники податкових органів РФ, слідчі, фінансисти та юристи. Обмеження включають замороження активів і заборону на в'їзд. Англійський закон аналогічний американському, названо на честь адвоката Сергія Магніцького. Він звинуватив російських чиновників у масовій податковій фальсифікації і розкрив шахрайські схеми на 230 мільйонів доларів. Магніцький був заарештований і згодом помер у російській в'язниці. Сім тисяч 915 інфікувань на коронавірус зафіксували в Україні минулої доби. 432 пацієнти померло, одужало майже 17,5 тисяч осіб. Найбільше випадків зараження у Києві, на Полтавщині та Донеччині. У Мінохорони кажуть, країна почала поступово виходити із третьої хвилі пандемії. Порівняння минулого і позаминулого тижня кількість захворівших зменшилась з майже 92 тисяч до 77 тисяч. Тобто ви бачите, що на 15 тисяч осіб менше захворіло за минулий тиждень, ніж за позаминулий. Також кількість госпіталізованих людей за тиждень в порівнянні з позаминулим тижнем зменшилась на майже 3400 осіб. Ситуація стабілізується. Ми дійсно пройшли цей надважкий період. Щепленим індійським ковішилдом другу дозу зроблять AstraZeneca корейського виробництва. У МОЗі запевнили, вакцини ідентичні і взаємозамінні. Що ж, до ризиків, кажуть, вони незначні. Випадків тромбозу лише 5 на мільйон. Нагадаю, минулого тижня Україна отримала понад 350 тисяч доз вакцини AstraZeneca корейського виробництва. Препарат схвалила Всесвітня організація охорони здоров'я. Для повної імунізації потрібні дві дози з інтервалом від 4 до 12 тижнів. Ця вакцина не просто ідентична, а вона є взаємозамінна, бо вона по своїй технології виготовлена так само. І люди, які отримали першу дозу вакцини Covishield, отримують другу дозу вакциною SK Bioscience, виготовленої в Південній Кореї. ЄС подав до суду на AstraZeneca через затримки з постачанням протиковідної вакцини. Єврокомісія обурила, що у січні компанія заявила, не зможе надати узгодженої контрактом кількості препарату. І до кінця першого кварталу доправила європейським країнам лише 30 мільйонів доз. Це утричі менше обіцяного. За прогнозами, будуть провалені поставки і у другому кварталі.
Аварії на Чорнобильській АЕС траплялися й до фатального вибуху 86-го. До 35-х роковин трагедії СБУ розсекретила сенсаційні дані з радянських архівів. Виявляється, перший значний викид радіації стався ще 82-го. Згодом 84-го були аварії на 3-му та 4-му енергоблоках. Крім того, КДБ доповів у Москву, що ЧАЕС є однією з найзагрозливіших атомних станцій у СРСР. Напередодні жертв катастрофи згадували по всій Україні. Докладніше в матеріалі наших кореспондентів. У Львові біля пам'ятника героям і жертвам Чорнобиля зібралися білоруси. Через політичні переслідування вони залишили свою країну. Символічно зачитують назви 35 населених пунктів Білорусі, звідки після аварії на Чорнобильській АЕС відселили людей. Вьоска Старое Закружжя. Не живе. Вьоска Селяцьке. Не живе. Поселок Усохи Ветвського району. Не живе. І таких переселенців у Білорусі майже 300. Найбільше постраждав південь країни. В Білорусі взагалі 25% заражено радіацією. І для нас це набуло такий масштаб національної катастрофи. Взагалі в Білорусі було дуже багато ліквідаторів. Михайло Фатула з Ужгорода у далекому 1986-му працював лікарем у зоні ЧАЕС. Свої спогади закарбував у Чорнобильському щоденнику. Було 110 лікарів спочатку, а лишилося 10. І треба було надавати допомогу. І ось ми там надавали людям допомогу, лікували. Фотографія, де я у Прип'яті стою. Ось отут дозиметрист, тут керівник нас. І в Ужгороді, і у Львові до монумента героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС поклали квіти, щоб жила пам'ять про страшну трагедію і її наслідки. Мар'яна Мартин, Христина Гашенко, телеканал «Інтер». В житловому будинку Одеси рвонув газ. Постраждало подружжя пенсіонерів. Двохлітніх людей дістали з-під завалів та доправили до лікарні. Вони у стані середньої тяжкості. Вибух стався у старому будинку близько 10 вечора. За даними ДСНС, площа руйнування становить 150 квадратних метрів. Одна жінка постраждала під час пожежі у багатоквартирному будинку Рівного. Мешканка однієї з квартир на 3-му поверсі. Ще до приїзду рятувальників вистрибнула з вікна охопленої полум'ям будівлі і впала на легковий автомобіль. Із переломом ноги її доправили до лікарні. Вогонь пожежники приборкали. В однієї з квартир вигоріла кімната та речі домашнього вжитку. Причину встановлюють. Банду викрадачів елітних автівок затримали працівники Нацполіції. Зловмисники діяли на території одразу кількох областей. І їхньою діяльністю прикривали двоє кримінальних авторитетів Черкащини. Для викрадення іномарок спритники мали сучасне дороговартісне обладнання. Крадене перепродували або ж повертали власникам за винагороду. Накрили банду у Харкові під час чергової спроби поцупити дороге авто. Всі фігуранти затримані. Наразі перебувають судові засідання щодо обрання запобіжного заходу. Організатору обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави у вигляді 4 100 000 гривень. Рівненська область може залишитися без донорської крові. У єдиному на весь регіон центрі служби крові закінчуються запаси тест-систем, за допомогою яких плазму перевіряють на інфекції. Моя колега Сніжана Сидорук намагалася з'ясувати, чому виникла проблема. Просто так вирішила допомогти. Сюди, до Рівненського центру служби крові, щодня навідується більше як півсотні донорів. Вікторія Якимчук регулярно здає кров майже 15 років, а нещодавно забула на сполох. У центрі крові закінчуються тест-системи. Ці люди працюють майже в цілодобовому режимі. Це все дуже серйозно. Якщо це все закриється, закінчиться ці тест-системи, ми будемо просто без крові. За допомогою тест-систем, пояснюють медики, донорську кров перевіряють на гепатит, ВІЛ-інфекції та сифіліс. Але запасів цих систем лишилося щонайменше на тиждень. Така ситуація критична, пояснює очільниця медзакладу, бо неперевірену кров використовувати не можна. А центр служби крові у Рівному – єдиний на всю область і забезпечує компонентами крові всі лікарні Рівненщини. Ми із власних коштів, які були заплановані на інші медикаменти, ми на 300 тисяч закупили з цих коштів, проводили тендер, і зараз навіть якби нам додали якісь кошти,
то це по-новому треба проводити тендер, і це затягнеться десь 2 місяців. Стільки часу, кажуть медики, у них немає. Тест-системи треба вже, бо пацієнти чекати не можуть. Щомісяця на ці комплекти реагентів Рівненському центру крові потрібно близько 50 тисяч гривень. Закуповувати цей розхідний матеріал має централізовано Міністерство охорони здоров'я. Але поставки затримуються вже більше року. Уже просили, в деякій області мали чуть-чуть надлишки, бо це ж не можна спрогнозувати точну кількість донорів за рік. І вони перерозподіляли нам. Та самотужки з проблемою нестачі тест-систем у центрі крові впоратися не можуть. До того ж закінчуються запаси одноразової пластикової тари, в яку збирають кров. Натомість обласні чиновники від медицини заспокоюють. Згідно запевнення Міністерства охорони здоров'я, зриву постачання не буде, і ми зможемо продовжити роботу щодо заготівлі донорської крові. Постійні донори сподіваються на поставки від держави, однак не надто вірять словам чиновників, а тому звернулися по допомогу в усі можливі благодійні фонди України, бо ж ціна питання занадто висока. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. Туреччина запроваджує повний локдаун на 3 тижні. Уже з цього четверга зупинять роботу підприємства, крім стратегічно важливих. Також закінчать усі навчальні заклади, дитсадки та ясла. Для поїздок країною потрібно буде отримати дозвіл. Міський громадський транспорт працюватиме заповненим наполовину. Окремо в МВС країни зазначили, що під дією комендантської години іноземні туристи не підпадають. За минулу добу в Туреччині зафіксували понад 37 тисяч випадків інфікування коронавірусом. Німеччина з червня скасовує пріоритетність у ковід-вакцинації. Про це повідомила канцлерка Ангела Меркель. За її словами, країна наростила достатній темп імунізації. За останні 3 тижні встигли щепити 10% населення. Це стільки ж людей, як за перший квартал. За даними канцлерки, майже повністю вакциновані перша та друга пріоритетні групи населення. Для третьої відкрито реєстрацію. Бразилія не рекомендує використовувати російську вакцину «Спутнік V». На думку фахівців, російський препарат має надто великі ризики для здоров'я людини. Найбільшою проблемою є наявність у вакцині аденовірусу, який може розмножуватися. Це серйозний недолік, запевняє керівник бразильського регулятора здоров'я Густаво Мендес. Столиці Естонії та Фінляндії може з'єднати новий підводний тунель. Відповідну угоду підписали уряди країн. Міста з'єднають залізничним тунелем, що проходитиме під Фінською затокою. Проєкт передбачає будівництво магістралі завдовжки до 70 кілометрів на глибині майже 200 метрів. Сподіваються, що подорож від Гельсінки до Талліна триватиме до півгодини. Потяги під водою рухатимуться зі швидкістю до 200 кілометрів на годину. Реалізація такого проєкту займе від 10 до 15 років. 30 змій під одним дахом житель Нікарагуа облаштував у своєму помешканні справжній серпентарій. Свою пристрасть до рептилій перетворив на бізнес. От тільки сусіди поглядають скоса. Чому? Розповість Ольга Жудецька. 26-річний ветеринар Альберто Дельгаділо охоче розповідає про своє захоплення. У його руках невеликий удав. Він слухняно обвивається довкола рук господаря та дає себе пестити. Щоб з твариною можна було так поводитися, вона має народитися в неволі, під наглядом людей. Ці змії від народження звикли до такого поводження, до їжі, яку я їм даю. Тому вони більше не ідентифікують нас як загрозу. Таких зимнокровних улюбленців у помешканні Альберто зо 30-ки. Каже, рептилії зачаровували його від самого дитинства і за першої нагоди завів собі лускатого плеканця. Потім ще і ще. Нині окраса колекції – двометровий пітон-альбінос. Є й отруєні змії, гримучі, гадюки та інші страхітливі екзоти. А дехто задовольняється заскленими полицями шафи. Чоловік каже, родина змирилася з його пристрастю, а от сусіди поглядають скоса, адже змій у Нікарагуа недолюблюють. Починати завжди було складно, особливо з точки зору ставлення до змій, яке побутує в нашій країні. Багато хто критикував мене, казали, що я божевільний, навіть що в мене вселився диявол. Щоби прогодувати свій зоопарк, чоловік тримає міні-ферму з розведення білих мишей, а заробляє на оренді змій для фотосесії. Замовлень не бракує, адже загрозливий вигляд рептилій вабить охочих полоскотати собі нерви. Я одразу сказав, це буде видовищно, неймовірно, це унікальний досвід. Таку екзотику не щодня побачиш.
Яскраві враження клієнтів дуже тішать господаря рептилій. А на закиди зоозахисників, що звинувачують його в експлуатації тварин, відповідає. Усі його плеканці здорові і задоволені, бо оточені любов'ю і турботою. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». На Черкащині рятують найвеличнішу пам'ятку природи України – дуб Максима Залізняка. Дерево свого часу назвали на честь провідника та головного отамана Коліївщини. Тисячолітній 30-метровий велетень росте на хуторі Буда на Чигиринщині. Щоб продовжити дереву життя, тричі на рік сюди приїздять науковці. Ось так арборист Петро Гордієнко готує альпіністське обладнання для підйому. Дуб Максима Залізняка – одне з найстаріших дерев в Україні. Тому за ним кожного року доглядають і підтримують його життя. У перший захід Петро має виявити сухе гілля і обережно його зрізати. Дивіться, отсюди вас можна оприділити, які ми гілки будемо обрізати, які ні. Чому? По той причині, що він ще ж не розпустився і отсюди взагалі не видно, тільки вона суха чи вона шива. Ось заліземо, подивимося. Заввишки стародавній дуб 30 метрів і 9 в обсязі. Догляд за деревом – кропітка робота. Поки Петро обрізає гілля, працівники заповідника Чигирин чаклують над ліками від шкідників. Дуб офіційно в реєстрі державних пам'яток природи, тому опіка над ним повністю покладена на історико-культурний заповідник. На 10 літрів дві штуки. І, мабуть, що... Коли ліки готові, їх заливають уранцевий обприскувач. З ним Петро знову має піднятися нагору і обробити величезний стовбур та гілки. Дуб хоча і пам'ятка природи, але його догляд спонсорують меценати. Держава не виділяє на це жодної копійки. Поважний вік дерева – 1100 років, зумовлює розвиток різноманітних хвороб. Завдання арбористів – вберегти не тільки стовбур, а й коріння. Не так давно на ньому оселився руйнівний гриб губка. Його видаляють вручну. Добре, аби таке як ломік, монтіровка, воно тоді зручніше. Для України дерево має не лише неоціненне природне значення, а й історичне. Під його кроною формувалося гайдамацьке військо Коліївщини. Відпочивав Богдан Хмельницький, про дуб згадав і Кобзар. Подовжити унікальні рослинні життя – обов'язок перед нащадками, кажуть у заповіднику. Є багато сухих гілок з'являються, є шкідники, пошкодження шкідниками, ну і є ті чи інші інфекції та захворювання. Ми постійно моніторимо ситуацію і проводимо наукове обстеження. Фахівці приїжджають до нас не тільки з України, а й з Європи, польські наші друзі. Цього року дуб оброблятимуть та лікуватимуть ще двічі – влітку та восени. У липні вчені вручну переселятимуть з дерева жука-вусача, знищувати його не можна, адже комаха, теж як і дуб, охороняється законом. Анастасія Старовой, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер». На Тайвані волонтери взялися очищувати пляжі. На північному узбережжі Тихого океану щороку викидає тонни непотребу і найбільше серед нього пластику. Лише за 2 години роботи активісти спакували кільканадцять мішків заважки зо 300 кілограмів. На такі акції виходять уже багато років і щоразу з сумом зауважують, що пластикового непотребу більше. Якщо казати про кількість, то побутового сміття суттєво більшає. Але з погляду ваги рибальські снасті становлять більшу частину. Адже сітка хоча й одна, але велетенська. Але заразом обсяги відходів вражають. Тому урядам просто необхідно вживати заходів щодо розв'язання проблеми викидів і скорочувати продукування всіх видів сміття. Рожевий супермісяць з'явився у небі цієї ночі. Астрономічне явище можна було вгледіти з будь-якої точки Землі. В Україні рожева повня засвітила о 5:33 ранку. Таке явище трапляється, коли місяць максимально наближається до нашої планети. Тоді рожевий супутник стає на 14% більшим і на 30% яскравішим за типовий місяць. Насправді ж повня має теплий золотистий відтінок, а не рожевий. Так носить назву на честь рожевої квітки флокс, яка цвіте на цю пору року у Північній Америці. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на «Інтері».